грошей. Сушев, будь ласка. Сразу 5. Ага. Чим далі в ліс, тим більше дров, тим більше просто таке несеться у нас. Знімай передник. Так, перше. Боже, яке кончене. Думаю, блін, ну типу розумієш, що це ну типу смішно, але складно. Короче, якось так. Але ще й плюс цікаво. Ого! От це, звісно, ви придумали конкурс. Ну, йохани ти. Бабай. Ще й першою, так? Вау! А наступна? А наступне теж мем, дуже мені подобається. Так не хочеться уїжджати з Криму. Так по-домашньому все, але прийдеться. Ага. Ну, типу, дуже приємне відео. Типу, взагалі мені дуже подобається, коли Русня плаче. Ну, типу, це мені здається, як бальзам на душу до кожного українця. Взагалі не хочу уїжджати з Криму і залишити. Як здесь класно! Ну, ця картка мені здалася, типу, легкою, тому що Крим, кримсько-татарська там їжа, ну, типу, тут набагато легше. Типу, тут є прив'язка вже до регіону, до, ну, типу, до їжі в цілому. А, о, ну це українець наш. Зустрічаємо Бориса Джонсонюка. Джонсона. Mm-hmm. Ну, теж, типу, ок, тут вже, типу, прив'язка к типу, кухні Великобританії, типу, тут теж я розумію, що можна щось зробити. Дуже крутий чувак. Ну, типу, з ним куча відосів, там, де то він в шапці якийсь смішний. Ну, типу, він дуже такий, ну, типу, я не знаю, комічний персонаж, але при цьому він, типу, лідер колишній лідер однієї з передових стран, типу, світу. І при цьому він такий, ну, типу, живий, натуральний, ну, типу, я не знаю, коротше. Ну, багато, типу, я відосів з ним дивився, там, де він там чайок виносив журналістам, там. Де він якісь штуки. Yes. Ну, коротше, я не знаю, дуже подобається мені цей чувак. Mm-hmm. Доброго вечора, ми з України. Я в лапках романтика. Я романтика, це ж новела Коцюбинського. О. Така абстрактна дуже. Я цього не знав. І я розумів, що ми будемо відштовхуватися саме від слова романтика.